У Єгипті до будівництва пірамід залишалося ще 2000 років. У Межиріччі ще не було і згадки про стародавніх шумерів. Наші східні сусіди не з'являться ще 7 тисячоліть. А на території України, Молдови і Румунії уже існували трипільці із великими поселеннями і двоповерховими житлами. Трипільці мешкали тут від 6 до майже 3 тисячоліття до нашої ери. Унікальні артефакти цієї культури до палацу Потоцьких привіз із своєї колекції музей Платар. Охоплює всю історію трипільців упродовж майже 2000 літ. От вони з'являються в кінці 6-го, зникають в кінці 4-го. От всі ці 2000 ліття через зібрання керамічних виробів посуду воно представлено. Тут представлені усі можливі технології виготовлення керамічного посуду і його оздоблення, які були відомі трипільцям. Доктор історичних наук показує відтворений куточок тогочасного гончара. Такі багатоканальні горни у трипільців з'явилися на кілька тисячоліть раніше, ніж у Західній Європі. Це гаряче повітря, воно прогріває все, що стоїть в горні. Там горщики могли стояти навіть у кілька ярусів, і це дозволяє отримати дуже якісні вироби. Ну, це таке трохи пояснення, як це зроблено. Побачимо і ритуальні фігурки та речі, завдяки яким ми знаємо, у що вірили наші предки. Передовсім, у жіночі божества. Ці фігурки були предтечею, ці зображення різних іпостасій великої богині, берегинь українських і навіть богоматері діви. А ще у ритуалах використовували незвичні для нас отакі міні-будівлі. Цей храм можна сприймати як будинок богині, як місто, де перебувала велика богиня. І по конструкції сама ця будівля, вона подібна і до пересічних будинків трипільців. А про призначення деяких артефактів дотепер достеменно невідомо. Ці біноклеподібні подвійні чаші могли бути барабанами. Поруч показали і те, що сталося після трипільців. Це набагато примітивніша кераміка племен, які, втім, уже знали зброю із бронзи. Буде тривати саме ця виставка і представлення цих предметів до березня місяця, і всі гості та львів'яни можуть з нею ознайомитись. Після, на початку березня, можливо, наприкінці, ми зробимо наступний етап відкриття. Це вже будуть наступні історичні періоди, які охоплюють також всю територію України. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.